Жителі Бучача знайшли в річці Стрипа кам'яний хрест. Він приблизно 70 років пролежав у воді, розповів громадський діяч із Бучача Віктор Гребеньовський. Чоловік показує місце, де побачили знахідку. Мій колега-музикант Віталік Бандусяк показав мені ось у цій річці Стрипі кам'яний хрест. Було велике здивування побачити тут, власне, кам'яний хрест. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, що річка Стрипа у середні роки, 50-ті роки, 60-ті роки минулого століття, була тут досить глибокою. Тут була глибина десь приблизно коло 3 метрів. І, власне, зараз є тільки, напевно, 60 сантиметрів поверхні води. І цікаво те, що хрест, який був на великій глибині, він зараз чомусь є на горі. Далі, розповідає Віктор, дослідили старі фотографії і з'ясували, що хрест стояв на брамі місцевої церкви Святої Покрови. Зараз на його місці встановлений металевий хрест. Чоловіки звернулися до паруха храму і витягнули хрест із води. Якщо земля зараз його підняла до гори на поверхню, значить очевидно, що його треба було би забрати. Було велике здивування в тому, що хрест, він практично майже зберігся весь, і його, напевно, в часи боротьби з релігією, боротьби з храмами, християнством, вони викинули сюди, тобто ховаючи практично все. Хрест повернули до церкви Святої Покрови. Зараз він висихає від вологи на подвір'ї храму. Думаємо, що після того, як він висохне, прийде якийсь варіант консервації цього хреста. І надіємося, що в подальшому все-таки його поставлять на те місце, де він був колись. Далі буде. Соломія Струс, новини на Суспільному, Тернопільщина.